Валентинівського стрілка затримано. 7 квітня працівники ОМВС в Івано-Франківській області затримали чоловіка, який у день закоханих вистрілив у скроню 18-річній дівчині. Ця подія сталася в одному із розважальних закладів Івано-Франківська. Так званий валентинівський стрілок переховувався в одній із квартир у Львові. Нагадаємо, молодик був оголошений у міжнародний розшук і вже мав проблеми із законом. За результатами розгляду клопотання за участю прокурора Івано-Франківським міським судом йому обрано запобіжний захід тримання під вартою терміном на 60 днів. Таким чином, під час здійснення досудового розслідування чоловік протягом 2 місяців перебуватиме в Івано-Франківському слідчому ізоляторі. Триває розслідування. Із цього приводу в обласному управлінні внутрішніх справ провели прес-конференцію для представників центральних та обласних засобів масової інформації. 14 лютого у центрі Івано-Франківська близько опівночі невідомий, перебуваючи в приміщенні діджей-кафе, вистрілив в обличчя мешканці Богородчанського району. В ході досудового розслідування було встановлено, що постріл з травматичної зброї здійснив мешканець Івано-Франківська. 28-річний чоловік із хуліганських спонукань розпочав конфлікт з відвідувачкою закладу, під час якого вийняв зброю та вистрілив їй у скроню. Далі зловмисник утік з місця події. Потерпіло доправили у Івано-Франківську обласну клінічну лікарню, а підозрюваного оголосили в розшук. За короткий термін зловмисника відшукали. У Львові правоохоронці провели спецоперацію, де злочинця затримали у квартирі, яку він винаймав в історичному районі міста. Відкривайте двері, шановні. Наслідок ухвали суду на проведення обшуку в вказаній квартирі. Ви відмовляєтесь, так? Вікно відкрите, ви прекрасно все чуєте. Реакції немає. Правоохоронці констатували професійне переховування цього чоловіка, яким займалося ціле коло осіб. Кримінальні елементи використовували всі відомі методи конспірації, змінювали автомобілі, зустрічалися із злочинцем виключно у нічний час та користувалися закритою абонентською групою мобільного зв'язку. Протягом 2 тижнів правоохоронці вели стеження за квартирою, де за попередньою інформацією переховувався зловмисник. Той жодного разу не вийшов з помешкання, а за харчами до магазину чи у побутових справах ходив його товариш, який проходить у справі як свідок. Затриманому оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 15, статті 115 частини 2 пункту 7 Кримінального кодексу України. На сьогодні правоохоронці проводять всі необхідні слідчі дії по встановленню місця знаходження зброї, з якої чоловік ледь не застрелив юну жительку Богородчанського району. Зловмисникові загрожує позбавлення волі на термін від 10 до 15 років. Працював певний час охоронцем в одній із приватних структур. Мав проблеми з законом, в тому числі за використання зброї і за вчинення хуліганських дій. Вийшли на злочинця через коло його зв'язків. Тобто, перебуваючи ще у Чернівцях, він дав вказівку своєму другу викинути мобільні телефони. Тому правоохоронці вийшли на нього через коло зв'язків. У теперішній час відпрацьовуються родинні зв'язки підозрюваного, але зараз тільки що можу сказати, що один із близьких родичів його сім'ї мав проблеми раніше з законом і мав певне ставлення до кримінального світу міста.